Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як шукати відповіді на запитання. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Які винаходи допомогли давнім людям вижити? Що таке винахід? Що таке патент і для чого він потрібен? Чому винахідник повинен уважно спостерігати за природою? Як ви вважаєте, чи може винахідник створити щось досконаліше, ніж природа? Основоположником наукового методу вивчення природи є італійський учений Галілео Галілей. Він вперше запропонував дослідницький метод, яким і тепер користуються дослідники природи. Користуючись піктограмами, розкажіть, як шукати відповіді на запитання. Швейцарський інженер Жорж де Местраль випадково зробив відкриття. Оббираючи собаку від реп'яхів, Жорж зацікавився, чому вони такі липучі. Він розглянув плоди рослини під мікроскопом і помітив, що колючки реп'яхів на кінчиках загнуті, наче малесенькі гачки. Саме вони і чіплялися до шерсті собаки. І тут інженера осяяла думка – створити липучку за принципом реп'яха і використати її як застібку. Ця історія пояснює нам, як шукати відповіді на запитання дослідницьким методом. Перше, що ми маємо зробити, це вивчати явище, досліджувати його, описувати та спостерігати. Запитуй, чому все відбувається саме так? Висловлюй гіпотезу, здогад, чому все відбувається саме так? Плануй і виконуй досліди, щоб перевірити, чи правильна твоя гіпотеза. Роби висновок про те, чи підтвердилася гіпотеза. Якщо ні, висловлюй іншу і починай все спочатку. Як перевірити гіпотезу? Перевірити гіпотезу можна одним із методів пізнання – спостереження або експеримент чи дослід. Спостереження – це спосіб вивчення тіл і явищ природи за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, дотику чи смаку. Експеримент – це дослідження явища за спеціально обраних або створених у лабораторії умов. Дослідник чи дослідниця – це людина, яка вивчає та аналізує явища природи, щоб отримати нові знання. Ну а тепер і ви станьте на хвильку дослідниками. Дослідіть, на яку відстань до предмета треба піднести лупу, щоб зображення було чітким. Скористайтеся підказкою і запропонуйте спосіб визначити збільшення лупи. Ми вже з вами знаємо, що методи наукового пізнання є такі як спостереження та експеримент. Але існують ще й інші методи. Це такі як опис, аналогія, порівняння, аналіз, мисленнєвий експеримент, моделювання. Моделювання – це метод дослідження об'єктів пізнання, явищ, пристроїв, процесів, що ґрунтується на заміні оригіналу іншим, подібним до нього – моделлю. Розгляньте уважно моделі явищ та об'єктів. Оберіть одну із запропонованих моделей. Порівняйте її з реальним об'єктом або явищем. Які у них спільні ознаки? Чим вони відрізняються? Коротко про головне. Будь-яке наукове дослідження розпочинається із запитання. Відповідь на нього ти можеш знайти дослідницьким методом. Спостерігай, запитуй, висловлюй гіпотезу та перевіряй її одним з методів пізнання.
Основні методи пізнання природи – це спостереження та експеримент. Є також інші методи наукового пізнання – вимірювання, аналогія, порівняння, аналіз, моделювання. Виконайте вправу рефлексія.